Ми вже встигли познайомитися з можливостями високопродуктивних чипів серії Intel Core 12-го покоління, а також рекомендованих для тонких і легких ігрових або робочих ноутбуків Alder Lake P. Ці процесори мають підтримку 4 типів пам'яті, а також Wi-Fi 6E та Thunderbolt 4. Тепер нам випала можливість дослідити 10-ядерного представника Alder Lake U для ультракомпактних та легких лептопів початкового рівня. Його номінальний TDP становить всього 15 Вт з максимальною потужністю в бусті до 55. Вітаємо на оглядовому каналі Gesid.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. А допоможе нам у цьому лептоп Vinga Iron S150, побудований на Intel Core i5-1235U. Придбати його можна на офіційному сайті за ціною 22 тисячі гривень, що приблизно $580. Давайте детально ознайомимося з його характеристиками. Ноутбук постачається у відносно невеликій коробці, на одній з боковин якої є невелика наклейка з базовими характеристиками, а на верхній панелі розташована зручна ручка для транспортування. Комплект постачання включає лише сам ноутбук, блок живлення та посібник користувача. Vinga Iron S150 відзначається сучасним мінімалістичним дизайном у сірому виконанні. Металева кришка дисплейного блока має гладке матове покриття, на якій у центрі знаходиться дзеркальний логотип бренду. Пластикова рамка з гладкою поверхнею навколо екрану звичного розміру. Зверху та з боків маємо по 7 мм та внизу 23 мм. Основний блок також виконаний з пластику. Верхня частина корпусу має практичну, трохи шорстку матову поверхню, що не збирає відбитки пальців. Жорсткість конструкції достатня, проте центр основного блоку при сильному натисканні трохи продавлюється. Окрім невеликих габаритів з товщиною 20 мм, лептоп отримав і відповідну вагу – всього 1,9 кг. Через це та достатньо тугі петлі відкрити ноутбук однією рукою не вийде. Однак двома руками його можна буде розкрити аж на 180 градусів. Це, в свою чергу, забезпечить більш комфортну роботу при різних сценаріях користування. З тильної сторони розмістилися досить акуратні невеликі вирізи системи охолодження для відведення гарячого повітря. Усі доступні для користувача порти та роз'єми розміщені на бічних гранях. Ліворуч можна побачити роз'єм живлення з індикатором, HDMI 2.0, один USB 3.0 та два USB 3.2 Gen 2 Type-C з підтримкою Thunderbolt 4, зарядки пристрою та виведення зображення. А от на правому босі розмістився замок Kensington, гігабітний порт RJ45, один USB 2.0, комбінований аудіороз'єм та microSD карт-рідер. На нижній кришці розміщені досить скромні за розмірами отвори системи охолодження та 3 гумові ніжки. Компактні вирізи з обох боків пристрою приховують за собою 2 з 4 наявних стереодинаміків. Час розглянути, що знаходиться під кришкою. Доступ до накопичувача, модулів оперативної пам'яті та бездротового зв'язку досить легкий. У плані апгрейду тут можна не лише замінити встановлений диск чи адаптер Wi-Fi на інші, а й додати ще один модуль ОЗП. Останнє ми дуже рекомендуємо потенційним покупцям, щоб інтегрована графіка та процесор працювали продуктивніше. Vinga Iron S150 має клавіатуру острівного типу з додатковим цифровим блоком. На ній є звичний ряд функціональних клавіш, які використовуються за замовчуванням. Також присутнє рівномірне біле підсвічування з 2 рівнями яскравості. Тут використовуються плоскі ковпачки з легким і невеликим ходом. Клавіша увімкнення винесена за межі основного блока та має свій індикатор. Завдяки цьому виключається можливість її випадкового натискання під час роботи. Caps Lock та Num Lock також мають власні світлові індикатори. В цілому клавіатура зручна у використанні, однак стрілки сподобаються не всім. Тачпад має трохи більші за звичайні габарити. Палець гарно ковзає по ньому, а точність сенсорної панелі висока. Також тут розміщено сканер відбитка пальців, який працює добре та швидко реагує на дотик.
Ноутбук оснащений 15,6-дюймовою IPS-панелю з роздільною здатністю 1920 на 1080 та матовим покриттям. Частота оновлення стандартна – 60 Гц. А з нашого досвіду відзначимо, що для його комфортного використання буде достатньо 50% яскравості. Діапазон кольорового охоплення тут середнього рівня, маємо значення в межах 40-58%. Через це кольори виглядають недостатньо насиченими. Отже, для обробки фото і відео він підійде не найкращим чином. Проте щодо інших параметрів, усе знаходиться у межах норми. Для відеозв'язку можна використовувати вбудовану 2,1 мегапіксельну веб-камеру з роздільною здатністю 1080p. Поруч з нею розташований індикатор активності і отвори мікрофонів. Щодо якості відео та звуку з мікрофона, вони хороші. Для безпеки їх можна заблокувати за допомогою перемикача з індикатором на лівій боковині ноутбука. У цьому ноутбуці є цілих 4 динаміки, 2 розташовані знизу з боків і ще 2 трохи вище клавіатури. Якість звуку з них пристойна, хоча помітно, що не вистачає низьких частот. Протестований ноутбук оснащений 10-ядерним 12-потоковим процесором Core i5-1235U, з яких 2 високопродуктивних та 8 енергоефективних ядер. Базова частота перших становить 1,3 ГГц, а динамічна може досягати 4,4. А от 8 енергоефективних працюють з частотою від 0,9 до 3,3 ГГц відповідно. Процесор має інтегроване графічне ядро Intel Iris Xe Graphics з робочою частотою 1200 МГц. У цій модифікації 80 виконавчих блоків. Пам'ять для потреб графічної підсистеми виділяється з оперативною. До речі, про неї. За замовчуванням тут одна планка SODIMM DDR4 3200 на 16 ГБ, виробництва насправді Samsung. Об'єм цілком достатній для більшості завдань, а от пропускна здатність та латентність не дуже радують. Дискова підсистема представлена M2 SSD ємністю 512 ГБ з умовно застарілим інтерфейсом PCIe 3.0 та контролером Silicon Motion SM2263. Послідовна швидкість читання даних перевищує 2100, а запису майже 1700 МБ на секунду. І цього буде більш ніж достатньо при реальному сценарії використання. Бездротовий зв'язок здійснюється за допомогою комбінованого мережевого контролера Intel Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.2. У той же час дротове підключення здійснюється за допомогою гігабітного Realtek RTL 8168. Ну а що ж там з продуктивністю? Отриманих результатів цілком достатньо для виконання типових робочих завдань. Та й сподіватися на космічні показники продуктивності від процесора з всього 2 високопродуктивними ядрами було б трохи дивно. Добре, що виробник трохи покращив загальні результати за допомогою використання модулю оперативної пам'яті об'ємом 16 ГБ. Та й продуктивність збудованої графіки цілком очікувана. Хоча, якщо у вас буде трохи вільного часу, то зможете скоротати його в одному з невимогливих проєктів. Але грати доведеться виключно з роздільною здатністю HD. За відведення тепла відповідає система охолодження активного типу, що складається з одного вентилятора та радіатору з 2 мідними тепловими трубками. У простої температура всередині корпуса в піку досягала 59 градусів для процесора та 38 для iGPU. Під час проходження стрес-тесту AIDA 64 вдалося прогріти процесор до 84 градусів. Програма не зафіксувала наявність тротлінгу. Ігрове навантаження розігріло процесор до 81 градуса, а iGPU до 50. Тепер таки фіксується тротлінг, але він становив всього 1%. При максимальних обертах вентиляторів під навантаженням рівень шуму системи охолодження був середнім, доволі комфортним. При цьому температура корпусу ноутбука у робочій області по центру клавіатури не піднімалася вище за 40 градусів. У комплекті постачається блок живлення потужністю 65 Вт з вихідними параметрами 19 вольт при 3,42 А. Завдяки енергоефективному процесору в простої отримуємо дуже низькі показники енергоспоживання. Навіть при максимальному навантаженні на процесор та графіку у довготривалому режимі загальне споживання становить лише 41 Вт.
За роботу в автономному режимі відповідає нез'ємний літій-полімерний акумулятор номінальною ємністю 4825 мАч. З цим лептопом без питань можна розраховувати на повноцінні 8 годин роботи при змішаному сценарії експлуатації, що є дуже добрим результатом. Ноутбук Wingha Iron S150 отримав усе необхідне, аби без проблем вирішувати рутинні робочі завдання або бути максимально автономним помічником. Він має 15,6-дюймовий IPS-екран, сучасний максимально енергоефективний процесор та 16 ГБ ОЗП. Щоб забезпечити достатньо місця для всіх необхідних програм та файлів, він оснащений досить швидким SSD на 512 ГБ. Плюс у плані апгрейду виробник не обмежив користувача і не робив розпаяних компонентів на платі, що дозволяє легко модернізувати пристрій у майбутньому. Приємно бачити, що у такому ціновому сегменті ноутбук має металеву кришку дисплейного блоку. Звісно, для ідеального варіанту сюди напрошується ще й дискретна графіка, щоб значно підвищити графічні можливості цієї моделі. Але обмеженням є кінцева вартість. Та й виробник це розуміє, тож намагається трохи покращити ситуацію за рахунок використання моделі процесору з більш продуктивним графічним ядром з 80 виконавчими блоками. До недоліків саме цієї моделі можна віднести роботу ОЗП в одноканальному режимі. Тому, аби інтегрована графіка та в цілому процесор працювали більш продуктивно, наполегливо рекомендуємо потенційним покупцям додати ще один модуль. У підсумку Wingha Iron S150 точно сподобається користувачам, які шукають недорогий ноутбук з гарною автономністю та розширеним набором портів введення-виводу. Ну а вам для роботи вистачить такої конячки? Чекаємо на конструктивні коментарі, вподобайки, підписку і поширення відео серед друзів. Дякуємо за увагу! Все буде Україна!